Якут і так далі, тому подібне. Тому ще раз, всі рішення щодо того, як має бути структурована військова вертикаль, як має бути структурована військово-політична вертикаль, приймаються відповідно не депутатами. Депутати не можуть там ініціювати чи не ініціювати відставки тих чи інших військових. Депутати можуть говорити будь-що, зважаючи на ті посади, які вони займають в рамках парламентських комітетів. Безумовно, пані Безугла займає там посади, відповідні посади в комітеті з національної оборони і безпеки. Вона робить відповідні заяви, але ще раз підкреслюю, це не є офіційними заявами, і тому офіційними заявами Офісу Президента чи Президента особисто, і тому треба завжди чекати на офіційні заяви щодо відношення до тієї чи іншої ситуації, чи до тієї чи іншої особи. В даному випадку, якщо ми говоримо про головнокомандуючу, то безумовно Президент, ви ж знаєте, це завжди сам коментує складні питання. Але ви ж бачите, пане Михайле, ми не почули цього коментаря, і звичайно, тому і з вами говоримо як з людиною, яка є одним з голосів Офісу Президента. Я перехожу далі. Якщо ви не почули коментаря, тобто, якщо немає офіційного коментаря, я, до речі, неодноразово казав, немає сенсу постійно коментувати конспірологічні теорії. От, дивіться, оці люди зайшли, щось прокоментували, тому є якийсь план, там, щось по усуненню, чи по ротації якісь, чи по зміні головнокомандуючого і так далі. Давайте в цю конспірологію грати. Не можемо ми з вами обговорювати конспірологічні версії, правильно? Це трошки дивно буде, якщо ми будемо завжди реагувати виключно на конспірологію. Я до чого це говорю? Ви ж бачите, в якому часі ми зараз знаходимося, в якому етапі війни, скажімо так, да? Тобто багато є внутрішніх накопичених проблем, які потребують такої, скажімо, коментарійної складової, люди між собою дискутують, не завжди ця дискусія позитивна і так далі. Але це дискусія в самому суспільстві, дискусія щодо накопичених проблем, тому що, ще раз підкреслюю, етап відповідний. І якщо, наприклад, вчора ще була там абсолютно чітка, зрозуміла нам з вами єдність як така, і абсолютно чітко суспільство знаходилось в такому адреналіновому штормі, да, і продовжувало бути відмобілізованим, то сьогодні, коли є певна, скажімо так, розгубленість щодо того, як будуть далі події відбуватись, я маю на увазі, яка розгубленість, притаманна тому, що 2 роки йде війна, для такого етапу це абсолютно нормальний стан і суспільства, і держава, як такої, так далі, тому що треба вирішити, що будемо робити далі, як це буде логістично відпрацьовано, як ресурсно буде відпрацьовано, які корективи треба внести не тільки у військову, наприклад, стратегію чи там в тактичні певні дії, але й щодо того, як інформаційно маємо все це забезпечити, як маємо вести дискусії, в тому числі з партнерами на зовнішніх ринках. Тобто, зрозуміло, що ти не можеш робити все те ж саме з урахуванням того, що час змінюється, позиції людей змінюються, накопичені питання потребують відповіді. Але ще раз підкреслюю, і в нас завжди в Україні в цей момент люди беруть для себе позицію, багато хто бере позицію, по-перше, дискутувати з конспірологічних точок зору, перше, друге, з песимістичних позицій, третє, самих себе заганяти в такий кут безвиході, як такої, і тому я перейду до двох важливих складових. По-перше, а якщо ми будемо говорити, що в нас все пропало, да, я нагадаю знайомий мем, якщо ми будемо постійно говорити, що в нас нефункціональна держава, що в нас є величезна кількість конфліктів, я зараз говорю про те, що ми будемо це інформаційно постійно підкреслювати, що в нас немає планів, що в нас немає спроможності ресурсної, в тому числі, воювати далі з Російською Федерацією, що ми слабкі. Що це, до чого це має привести? До того, щоб ми були відмобілізовані далі проводити бойові дії? До того, що ми маємо зайти в якісь інші формати домовленостей про щось з кимось і так далі? Але як ви вважаєте, з позиції слабкого, з позиції самодеморалізації, це правильно буде? Пане Михайло, вибачте, тоді я маю прокоментувати, я перепрошую, що вас перебиваю, але ж, давайте чесно, Давид Арахамія, Мар'яна Безугла, припустимо, з одного боку рядова чвинтіння «Слуги народу», з іншого
боку не рядова, тому що вона в такому важливому комітеті. Давид Арахамія все-таки людина наближена до президента, людина наближена до прийняття певних рішень, людина, яка координує, як будуть голосувати слуги народу в Верховній Раді. Тому я розумію вашу тезу про те, що це може бути конспірологія, але дійсно вони говорять прям тими самими словами. Ну, Залужний не представив план на 2024 рік, тому а як же це не коментувати, як же про це не говорити, коли це от таким чином розганяється, я не розумію. Ні, коментувати, справа журналістів якраз коментувати, це абсолютно нормально. І знову ж таки, я наголошую на тому і постійно підкреслюю, що складні питання треба також проговорювати публічно для того, щоб можна було розуміти, як суспільство на самій справі думає. Але давайте тоді про плани. Така зрозуміло, що треба робити. Ну, тобто план відповідно є. Треба там ресурсну складову рахувати далі, да? Ну, матеотичну складову, скільки відповідних ресурсів нам потрібно. Але план чітко заявлений на різних рівнях, і президентом, в тому числі, і паном Залужним, в тому числі, що він в себе включає цей план. Давайте так. Потрібні технологічні зміни. Да? Ну, тобто маємо інвестувати у військове виробництво, перше. Маємо інвестувати в дрони, в дальнобійні ракети. Друге, маємо інвестувати в авіаційний компонент. Тобто пришвидшити, отримати авіацію як таку для того, щоб прибрати ключовий елемент домінування Росії у повітрі по лінії фронту. Далі, маємо відповідно проаналізувати ресурсні спроможності Росії з урахуванням бюджетного фінансування Росії, з урахуванням військових виробництв, з урахуванням, наприклад, що вони отримали Північній Кореї 400 тисяч снарядів. Маємо все це врахувати, порахувати і подивитись, що ми далі робимо. І тут пан Залужний говорить, так, ми розуміємо пріоритетні напрямки продовження наступальних дій. І, до речі, і зараз наступальні дії продовжуються, так, на відповідно південному напрямку, на запорізькому напрямку. Безумовно, йдуть зустрічні контрнаступальні дії на Авдіївському напрямку, ну, тобто ширше на Донецькому і так далі. Тобто більш-менш план зрозумілий. Питання в іншому. Питання в тому, що президент ширше дивиться на що таке план, тому що це відповідно і перемовини з нашими партнерами щодо кількості необхідного інструменту. І тому цей інструмент треба більш, скажімо так, скрупульозно підрахувати. Тому що дивіться, якщо напередодні великих наступальних операцій, нагадаю, да, восени минулого року починались про це говорити, відповідні переговори велися з нашими партнерами, і ми робили ставку на що? Ми перш за все робили ставку, нагадаю ще раз, на бронетехніку як таку. З'ясувалося, що для сьогодення, для того типу війни, в якій ми з вами сьогодні знаходимось, важливо мати інші інструменти, ті ж дрони і чи ті ж РЕБи, да? Ну, тобто система радіоелектронного контролю за територією. І відповідно треба вносити зміни. І партнери хочуть теж це бачити попередньо для того, щоб вносити зміни в свої військові виробництва. То я хочу підкреслити, що плани нам зрозумілі. Дивіться, Росія буде продовжувати часткову мобілізацію. Росія буде шукати можливості збільшити виробництво снаряду чи цей снаряд придбати десь інде. Росія буде разом з Іраном виготовляти певну кількість дронів. При тому, що я ще раз наголошую, от всі ці розмови про те, що Росія там ефективно розвиває військове производство, не відповідає дійсності. Так, вони вкладаються, але це не таке масштабне виробництво, про яке подекуди говоримо, знову ж таки, з подачі Російської Федерації, щоб нас депресувати далі, налякати і так далі. Тобто Росія буде мати певний ресурс на такі-то часи. Що далі Росія робить? Росія інвестує в оборонну інфраструктуру, продовжує це робити. Тобто вона продовжує бетонувати фундаменти, фундаментально будувати ці ешелони оборони по лінії фронту. І для того, щоб нам її зламати, з урахуванням того, що Росія не сидить на місці, що потрібно? Потрібні конкретна кількість конкретних речей, про які я трошки вище сказав. Тобто план зрозумів, правильно? Технологічна перевага. Пане Михайле, знову вас перебиваю. Ну от ви кажете, план є. Президент України Володимир Зеленський каже, план є. Валерій Залужний в своїй статті «The Economist» також план виклав, тобто план є. Але от бачите, якась муха вкусила Давида Арахамію, він каже, плану немає. Добре, я от трошечки до іншого. Я все-таки, вибачте, що я повертаюся до внутрішніх проблем, хоча ми розуміємо, що зовнішні проблеми – це для нас головне, тобто наш ворог і намагання знищити нас як державу, знищити нас
як народ, як націю. Я просто маю нагадати знову ж таки аудиторії про те, що про те інтерв'ю, яке президент України давав британському виданню The Sun, і там серед іншого він також і говорив про певні політичні амбіції військового керівництва. Я процитую: якщо військова людина вирішила піти в політику, тоді вона не може займатися війною. Якщо ви керуєте війною, пам'ятаючи про те, що завтра ви займатиметеся політикою або виборою, ну, то це величезна помилка. Я тут скоротив трошки цитату. І він говорить, що при всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які знаходяться на полі бою, є абсолютне розуміння ієрархії. Пан Залужний, в принципі, публічно нічого не говорить. Є декілька його публікацій, які з'являються там раз на півроку. Чи я правильно розумію, що в Офісі Президента публікацію в «Економісті», де Валерій Залужний описує ситуацію на фронтах, як він її бачить, сприйняли саме як політичну заяву? Ні, давайте трошки правильно акценти розставимо. Якщо ми говоримо про публікацію в «The Economist», з урахуванням тих тез, які там викладені, да, і без врахування більш ширшого контексту, тому що ці тези, які... І давайте я буквально прямо скажу, що ці тези говорять про те, що в нас немає ресурсу для того, щоб ця війна була не стаціонарна, не позиційною, не глухокутною, да, а щоб вона дійсно давала там певні можливості України, вона... Я так акуратно скажу, обережно скажу, да, шокувала наших партнерів. Ну, ви ж розумієте це, да? Тому що тоді, відповідно, вони починають рахувати математику, скільки ж ми інвестували в зброю для України, а результату практично немає. І тоді питання, чи далі нам потрібно це все. Це ж питання не те, що там, дивіться, вони прийняли рішення підтримувати Україну до кінця, політичні еліти прийняли рішення, і електоральні, скажімо так, позиції незмінні. Тобто виборець, потенційний виборець в цих країнах буде задавати це питання. Ви підтримуєте Україну, чи ефективна вона далі? Чи потрібно цю стратегію, цієї стратегії дотриматись? До речі, бачите, відповідно, прямо там, наприклад, пан Орбан говорить про те, що стратегія військової підтримки України не є дієвою. Вони не просуваються по лінії фронту. Це може бути на багато років вперед. І це буде означати крах європейської загальної колективної економіки як такої. Тобто вони це дискутують. І тому президент говорить, що треба ширше дивитись на ті аспекти, коли ти щось коментуєш щодо війни. Тому що ми не є самостійними з точки зору ведення війни. Але це питання контекстів. І це нормально, коли президент говорить безпосередньо в рамках своєї, ще раз підкреслюю, військової вертикалі, що говорить контекст ширший. І треба завжди спочатку взяти, скажімо так, консультації у президента в даному випадку, якщо ви хочете якось повпливати на позицію країн-партнерів чи військових країн-партнерів щодо допомоги, щодо того, що відбувається по лінії фронту, чому ми по 30 кілометрів в день не відвоювали, не доокуповували, і що треба зробити, щоб ця програма була виконана. Воно, наприклад, там через певний час. Це нормально, коли головнокомандувач дає аналіз військової спроможності своєї країни в порівнянні з ресурсними можливостями опонента. Але до цього аналізу треба додати завжди ширший контент, яким якраз таки володіє президент країни. Пане Михайло, я зрозумів, тобто конфлікт все таки... Ну, вибачте, що знову перебив, але я зрозумів так, що все-таки головна, ну... Ну, добре, суперечка, добре, може конфлікт, може непорозуміння виникло через те, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не затверджував те, що він буде писати в «Економісті» з верховним головнокомандувачем, тобто з президентом України. Ну, це ж логічно, це ж підлегло, це ж вертикаль підпорядкування. Але давайте я трошки інакше, да, акценти, щоб було зрозуміло, щоб ми не плодили сенсів, які є зайвими. Перше. Дуже важливо, немає конфлікту у вертикалі головнокомандувач, верховний головнокомандувач. Ще раз підкреслюю, немає. Друга складова. Ви про це сказали, процитували президента. В чому президент не правий, коли говорить, що якщо політика буде на першому плані, тоді війна на другому плані. Для військових... Так, а де політика в словах Залужного? От я цього не розумію. Можливо, я чогось не розумію. Ви поясніть. Зараз я говорю про акцент, який президент в ЗСАН поставив, що політика неможлива. І це стосується, до речі, не тільки військових. Було бажано, щоб сьогодні політика в притаманному нам стилі конфліктності, конспірологічності, компроматності не домінувала. Я розумію, що ми від цього ніяк не позбудемось, да? Вона буде такою, як була традиційна для України, але між тим. Президент просто ставить акценти. Давайте так, війна – це перша
Перший пріоритет – політика, це другий пріоритет, як мінімум. І так далі. І третя складова, я наголошую, що якщо ми хочемо отримати щодо тих, скажімо, позицій, які займає, наприклад, президент, то треба чекати офіційних коментарів від президента особисто, ну чи від офісу президента. Не треба орієнтуватись, знову ж таки, робити глобальні висновки щодо конфліктності, чи щодо того, потрібно чи не потрібно когось замінювати, проводити ротації і так далі, враховуючи тільки коментарі депутатів. Депутати, навпаки, мають право, знову ж таки, на будь-яку коментарійну роботу. Більше того, якщо ви говорите про пані Безуглу, вона відноситься до оборонного комітету і, безумовно, вона знає глибше щодо тих проблематик, які є, із мобілізацією, із медичним забезпеченням, чи взагалі забезпеченням. Вона має ширший контекст і має коментувати цей контекст і щодо Міністерства оборони, і щодо ЗСУ, і так далі. Але це, знову ж таки, депутатські коментарі. Фейсбуці вона, як ви гадаєте, в Фейсбуці вона має це коментувати? Чи вона має закликати до відставки Верховного Головнокомандувача? За всіми опитуваннями, ви їх знаєте, давайте. Там велика підтримка Валерія Залужного, як і, звичайно, президента України. Давайте мою позицію. Я вважаю, що, на жаль, в Україні дуже багато голосів, які є не те, що зайвими, да? Не можна сказати у демократичному суспільстві, що чийсь голос зайвий, але голосів, які необережні, скажімо так. Тобто вони мають трошки зменшити свою періодичну активність інформаційну. Або зважати на те, що вони говорять, в якому контексті, в якій ситуації, в якому морально-етичному плані це виглядає і як це виглядає. Мені здається, що треба більш, скажімо так, самоцензурно підходити до того, що ти робиш, де ти робиш і як ти робиш. І що ти говориш при цьому, як ти коментуєш. І ви абсолютно праві. На мій погляд, якщо ти є заступником чи членом комітету, оборонного комітету, то безумовно в тебе є для інструменти і майданчики, де ти можеш без, скажімо так, зайвої публічності говорити ту проблематику, яка накопичилась, наприклад, там в Збройних силах чи в Міністерстві оборони і так далі. Ви абсолютно праві. Мені здається, що виносити на широкий загал, і це стосується не тільки депутатів, це багатьох людей стосується. Виносити на широкий загал, навіть ті, які є посадовцями, да? Виносити на широкий загал якісь, скажімо, ситуативні, конфліктні проблеми, чи якісь питання, які в тебе накопичились, але в тебе немає достатньо інформації, щоб ширше дивитись на це питання, ну це є провокативним провокативною поведінкою. І знаєте що? І провокативна поведінка – це є якраз таки наслідком того типу політики, в якому ми з вами знаходимось. Ви можете на це повпливати? Ні. Я можу? Ні. Тому що люди будуть продовжувати себе вести подібним чином. Тобто вони Вибачте, ну все одно, є ж вертикаль. І я думаю, що все-таки є важелі і у Офісу Президента, і у Слуги народу, у партії. Є мажоритарний депутат. Є накопичені проблеми, яка вона озвучує, як вона вважає за потрібне. Ви бачили останні дописи? В останніх дописах написано, що Валерій Залужний замовляє замовні матеріали в економісті, і в тому числі, до речі, там згадується Фіала, вона пише, це Томаш Фіала, наш інвестор. Тобто так воно в голові, що значить, є якісь такі люди, які змушують там журналістів, там незалежні медіа говорити те, що вони говорять. Тобто, ви розумієте, вона тільки ескалює, да. Це не припиняється. Олексію, знаєте, давайте, я інакше на все дивлюся, я завжди це підкреслюю. Я дивлюся на це трошки з іронією на все. Дивіться, я не з прихильник конспірології, перше. Я прагматична людина. Друге, я вважаю, що ви маєте право на будь-які позиції і притаманно, знову ж таки, українській політиці, ці позиції будуть такими, ну, скажімо, агресивними, в доброму сенсі цього слова. І це, знову ж таки, для юної демократії нормально. Третя складова. Я вважаю, що треба на складні питання відповідати, але не спекулювати. Ну, я маю за інституціям державним відповідати. Четверта складова. Я вважаю, що державні, там, чи посадові, скажімо, давайте ширше, посадові особи, ну, не можуть вони говорити щось абстрактне, маючи інші майданчики, де вони можуть проговорити це офіційно. І так далі. І нарешті п'яте. Соціальні мережі часто, вони... Ну, завдають багато клопоту, чи роблять багато, як це сказати, делікатно, да? Недоброї роботи. Да? Ну, тобто провокують на щось там, на якісь дискусії, такі потужні внутрішні дискусії. Але, знаєте, я
нас з вами відправлю. Я розумію, що ми у стані війни, і треба було більш коректно. І я б дуже хотів би, щоб було так, як було там в перші, там, скажімо, 6-8 місяців війни. Всі достатньо коректно відносились до того, що вони говорять, мінімізували ці якісь там спекулятивні заяви і так далі. Сьогодні трошки інакше у людей відчуття, що якраз таки треба більше говорити, тому що це типа робота велика і так далі. Але я нас з вами поверну в інші країни. Ви подивіться, які жорсткі дискусії політичні в Сполучених Штатах останні 15 років. Які жорсткі дискусії у тій ж Польщі, да, де буквально вчора були парламентські вибори. Тобто світ сьогодні, користуючись постінформаційною епохою, да, от епохою соціальних мереж, він якраз і отримав оці достатньо жорсткі, часто компроматні, навіть брудні дискусії. Я б хотів, щоб дискусії були іншого плану, але ми не повернемось в досоціально-мережові часи. Ми точно не повернемося в ці часи, але мені здається, що з Мар'яною Безуглою можна там трошечки прикрутити, бо вона вже видається неконтрольованою депутаткою. Пане Михайле, вам дуже вдячний за цю розмову. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, був з нами на зв'язку. Далі у нас новини. Після новин Максим Бахматов продовжить цей ефір. Спеціальний ефір на радіо НВ. Реклама. Досі не можеш вибрати простий і безпечний засіб самозахисту? Він уже у твоїй руці. Мобільний додаток MyShrift.